Уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова звернулася з листом до глави адміністрації президента Росії з проханням надати їй безперешкодний і без будь-яких попередніх умов доступ до ув'язнених у Росії українців. Таке, за її словами, їй гарантував Володимир Путін. Подібне звернення український омбудсмен надіслали і речникові російського президента. Я повідомила про всю історію. Завтра розглядається на засіданні ПАРЄ знову резолюція щодо наших хлопців, до наших політв'язнів. І тому ми дуже хочемо, щоб все ж таки звернули увагу на те, всі посадові особи, які керують, щоб надати мені доступ, щоб побачити наших хлопців. Я звернулася до Пескова Дмитра, тому що він неодноразово відповідав журналістам на запит. Саме не виконуються домовленості президентів України і Російської Федерації. Людмила Денісова з 15 червня перебуває в Росії, але їй не дозволили зустрітися із жодним із українських політв'язнів. Зокрема, відмовили у допуску до Олега Сенцова, який голодує в російській колонії 45 днів, а також до Романа Сущенка та Миколи Карпюка. Напередодні Людмила Денісова попросила російську колегу Тетяну Москалькову звернутися до президента Путіна з проханням про помилування Сенцова. Сьогодні Москалькова повідомила, що за законом вона не може цього зробити. При цьому зазначила, що не знає, чи хочуть помилування сам Сенцов та його родичі. Слова омбудсмена наводить агенція «Інтерфакс Україна».